Вітаємо телеглядачів, які щойно до нас приєдналися в прямому ефірі програма «Реалії». З 1 жовтня в Україні, відповідно до указу президента, розпочинається осінній призов до лав Збройних сил України. 255 молодих буковинців призвуть цьогоріч на строкову службу. Особливості осіннього призову, а також про нововведення, які є, і про контрактну службу ми сьогодні продовжуємо нашу розмову в прямому ефірі програми «Реалії». Мої співрозмовники сьогодні – Ігор Злигостев, заступник начальника відділу комплектування та призову Чернівецького обласного військового комісаріату, Олександр Товстий, старший офіцер відділу комплектування та призову Чернівецького обласного військового комісаріату, Андрій Харівський, військовий комісар Кельменецького військового комісаріату. Доброго дня. Олександр Хоч, кандидат на військову службу за контрактом. Станіслав Павлович, призовник, і Олександр Захаров, військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Працюємо ми традиційно при прямому ефірі. Телеглядачі мають можливість телефонувати, ставити свої запитання. Номери наших телефонів незмінні. Ви зараз бачите їх на телеекранах. Це 4501, 4502 і 4503. Також маєте можливість телефонувати з мобільного. Це 050, 051 і 45. В нашій країні строкова служба – це обов'язок кожного чоловіка, це передбачено законодавством. Навесні і восени, двічі на рік, молодих хлопців призивають до лав Збройних сил України. Давайте зараз ми з вами зосередимо увагу, кого стосується цьогорічний призов. Ми вже маємо цифру – це 255 молодих юнаків. Ми знаємо добре, думаю, наші телеглядачі запам'ятали, оскільки ми ці теми приділяємо чимало уваги, що осінній призов стосується хлопців від 18 до 27 років, але призивають з 20. Давайте поговоримо про особливості цьогорічного призову, і далі вже ми спробуємо в процесі нашої розмови роз'яснити, чим більше інформації і надати для тих молодих людей, які, можливо, думають або вагаються, чи пов'язати своє життя з армією, або навпаки. Ще раз всім доброго дня. Як вже було сказано, з 2 жовтня розпочинається призов громадян України на строкову військову службу. Значить, на строкову військову службу буде призвано 255 чоловік. З них 150 чоловік будуть служити в Збройних силах України, 73 чоловіки в Національній гвардії і 32 чоловіки в Державній спеціальній службі транспорту. Відповідно до закону України про військовий обов'язок військової служби, на строкову військову службу призиваються громадяни віком від 18 до 27 років, як було сказано. Але президентом прийнято рішення, і тому відправляти в армію будуть юнаків, яким вже виповнилося 20 років. Підлягають призову всі громадяни, які, відповідно до закону, не мають права на звільнення або на відстрочку від призову. Звільнення від призову надається громадянам, відповідно, які за станом здоров'я непридатні для проходження строкової військової служби. І ще з ряду визначених причин, які всі перераховані в 18 статті закону. Відстрочку від призову мають громадяни за сімейними обставинами, для продовження навчання, для продовження професійної діяльності. Всі ці причини також перераховані в зазначеному законі в 17 статті. Ми про те, хто може отримати відстрочку, думаємо, що зупинимося окремо і роз'яснимо більш детально, оскільки ситуації бувають різні. І думаю, телеглядачі, які зараз нас дивляться, бо батьки тих молодих хлопців, яких стосується призов, осінній призов до лав Збройних сил України, не тільки осінній, вони такого віку, що підпадають під строкову службу, їм цікаво знати, можливо, якщо є певні причини, якщо є така можливість з ними скористатися. Але зараз давайте ми поговоримо про 255. Це цифра, це є план такий? Значить, чисельність громадян, які призиваються на строкову військову службу, визначається розпорядженням Кабінету міністрів. Відповідно, ця цифра доходить до нас, і ми вже, виходячи з цього, розподіляємо це планове завдання між районними, міськими військовими комісаріатами області. В Кельменецькому районі скільки це молодих хлопців, до прикладу, буде? Ще раз доброго дня. В Кельменецькому районному військовому комісаріаті визначено планове завдання – це 15 чоловік. Ну, не так вже і багато. Не так вже і багато на даний момент, так. А достатньо у вас є бажаючих
проходити строкову службу? На строкову службу на даний момент, я маю на увазі осінній призов 2017 року, проблем, які би викликали занепокоєння в керівництво військового комісаріату чи керівництво області, немає. Нема такого, що хлопці тікають від працівників військкомату? Ні. Пане Олександре, ми в цій студії не раз про це говорили. Уже всі переконалися, що потрібно проходити службу, тобто всіх уже переконали. Добрий вечір. Да, повинні всі проходити військову службу, але є громадяни, які ухиляються від служби. Ми говоримо зараз про обов'язкову службу. Обов'язково, за строкову службу. А з яких причин вони ухиляються? Що їх лякає? Ну, багато людей виїжджають за кордон навчатися, нам довідки воєнкомати не дають. І так само, як виїжджають працювати за кордон Польща, Росія. Стоп, давайте зараз уточнимо. Якщо людина навчається за кордоном, офіційно вона проходить навчання, хіба вона не має права на відстрочку? Люди, які навчаються за кордоном, це таке дуже болюче для нас питання, тому що якщо ссилатися на цей закон, в законі чітко написано, що люди, які навчаються за кордоном, за направленням обласних районних державних адміністрацій. Починаючи з 2014 року, направлення юнаків для навчання за кордон на такі спеціальності, можливо, трошки дефіцитні, на які в нас підготовка не здійснюється. З 2014 року направлення юнаки не направляються на навчання за кордон. Ну вони мають конституційне право самі обрати. Ті люди, тому так, прийнято рішення, що ті люди, які навчаються за кордоном, і якщо з цією країною є договір між Україною і, наприклад, Румунією, Польщею і так далі, є договір про співпрацю в галузі освіти і науки, то таким людям надається відстрочка для здобуття освіти. І де найбільше юнаків навчається? У нас Румунія, Польща. Тобто вони офіційно мають повне право? Вони так. Мають лише принести довідку, так? Вони приносять довідку і нотаріально завірений переклад цієї довідки. Про те, що ця молода людина проходить? Про те, що він дійсно так навчається, і обов'язково в даній довідці повинні бути вказані терміни навчання, щоб військовий комісаріат знав, до якого терміну надається відстрочка. Давайте послухаємо запитання. Маємо телеглядачів, які хочуть звернутися в прямому ефірі. Ми готові вас почути. Будь ласка, говоріть. Добрий день. Вітаємо вас. Петраш Петрович Сергійович, село Сухолесів, Кізненського району Кіренецької області. Так, дуже мені є таке запитання. Є на Буковині у нас офіцери запасу, які не служили в армії. Таким чоловіком кафедру воєнну, але в армії не служили. Скажіть, будь ласка, чи можуть вони призиватися на службу в армію, чи не можуть? Вони мають присвоєне звання, вони вже мають, але не служили в армії. Дякую. Почули ваше запитання, і воно логічне, вони мають звання, вони готові проходити службу. Дякую за запитання. З 2017 року керівництвом держави прийнято рішення, що громадяни, які закінчили підготовку на військовій кафедрі, які отримали звання офіцерського складу, віком до 43 років в обов'язковому порядку призиваються на військову службу за призовом осіб офіцерського складу. Термін проходження служби для таких громадян складає 18 місяців. І всіх підряд ми призивати просто-напросто не можемо. З призовом офіцерів він трошки відрізняється від призову громадян на строкову службу чи відбір на контрактну службу. Знов-таки приходить військовий комісаріат, визначене планове завдання, там 10, 15, 20 чоловік. Всі терміни призову, всі указані в указі президента. Якщо людина прийшла військово-лікарську комісію, визнана придатною до військової служби, то його документи направляються в Міністерство оборони, і призов таких громадян здійснюється виключно пофамільно. Готується проєкт наказу міністра оборони, в цьому наказі визначаються люди пофамільно, які призиваються. Тобто ці люди, які мають військове звання, вони закінчили військову кафедру, то у них процедура призову зовсім інша. Зовсім інша, так. Перед тим, як молоді хлопці
почнуть свою службу в армії, почнуть проходити військову службу, вони обов'язково мають пройти медогляд. І на цю тему ми з вами поговоримо, але спочатку дивимося, як це відбувається. За місяць до початку осіннього призову в Чернівецькому міському військовому комісаріаті запрацювала медична комісія. Медики інформують, повністю здорових призовників лише третина, а тому більшість відправляють на дообстеження. Захворювання опорно-рухового апарату, проблеми із внутрішніми органами та неврологічні хвороби – це те, що найчастіше діагностують лікарі у військовозобов'язаних. Кістково-м'язова система, кіхоскаліози, плоскоступість, остеохондрози і серцево-м'язеві захворювання. Частина їх не дуже велика, десь відсотків 10 таких працівників з загального кількості, які не мають обмежень у військовій службі, мають абсолютний стан здоров'я. Загалом під час осіннього призову лави Збройних сил України мають поповнити понад 250 буковинців. Починаючи з початку жовтня, вони вже будуть направлені у ті чи інші військові частини Збройних сил України та інших військових формувань. У нас очікується направлення призовників і до президентського полку, і до бригади охорони Генерального штабу, і до головного управління розвідки. Призовники з повною вищою освітою служитимуть у різних військових частинах України рік, а ті, хто з неповною – півтора роки. Медична комісія, медичний огляд. Навколо цього питання, я так думаю, що дуже багато думок, дуже багато дискусій і у наших глядачів. Як це відбувається, яка відповідальність, якщо людина, яка має певну хворобу, вона все ж таки пройде цю медкомісію і потрапить до лав Збройних сил України? Я думаю, що ні для кого не секрет, що такі випадки все ж таки трапляються. В такому випадку, якщо призовник чи військовозобов'язаний, немає різниці. Якщо в нього під час проходження служби виявляється певна хвороба, то для початку визначається, чи пов'язана ця хвороба з проходженням військової служби. Тобто вона буде набута, може бути набута під час проходження військової служби, може набута до проходження військової служби. Якщо це набуто під час проходження військової служби, то даний громадянин, якщо він не може продовжувати службу з цим захворюванням, то даний громадянин звільняється, йому відповідно виплачується певна компенсація. Якщо це захворювання таки не пов'язане з проходженням військової служби, і тоді цей громадянин знов-таки звільняється, отримує певну компенсацію, але вже на місцевому рівні проводиться розслідування службове щодо обставин призову цього громадянина. За місяць медкомісія, було сказано про це в матеріалі, що до початку, тобто всі вже пройшли медичну комісію. Що ви можете сказати про стан здоров'я молодих хлопців, до прикладу, в вашому районі? Ми почули, що третина мають проблеми із здоров'ям. Ну, на даний момент третина не має проблем. Третина не має. Немає, я перепрошую, немає. На даний момент з 4 вересня в Кельменецькому районному військовому комісаріаті планово пройшли медичні комісії. Для цього в нас є призовна дільниця, на якій визначені дні прибувають лікарі, значить, на чолі з заступником військово-лікарської комісії. І планово... Ви давайте про хлопців розкажіть. І планово всі хлопці проходять медичний огляд. От. На даний момент 80 чоловік пройшли в нашому районі медичний огляд. Десь приблизно 12 чоловік проходять зараз до обстеження вже в обласному центрі за станом здоров'я. Всі решта або пройшли повністю медичний огляд і готові для представлення на обласну збірну комісію, або надають документи щодо відстрочки від призову. Станіслава, ви проходили медичну комісію. Як цей процес відбувається? Ну, спочатку відбувається взвішування. Ні, ну от що, можливо, ви думаєте, я розумію, ви зараз, як почнете мені розказувати всі кабінети, які ви пройшли, то нас не вистачить ефірного часу. Я про інше. От як взагалі відбувається цей процес? Ви молода, сучасна людина. Можливо, ну, вам би хотілося, щоб це відбувалося якось інакше, воно було би ефективніше. І, можливо, там лікарі яким чином ставлять діагноз, і мають вони достатньо, скажімо так, ресурсу для того, аби зрозуміти, молодий хлопець здоровий чи не здоровий? Ну, у них є обладнання для цього, щоб узнати, здоровий чоловік. Що вам не сподобалося, давайте так, під час медичної комісії? Та, в принципі, все було нормально. Так не бійтеся, навіть якщо щось не так, вам уже медичну комісію вам уже вертатися не потрібно.
принципі, все було нормально. Все було добре? Так. А ви, вам 20 років. Да. Ви зараз, ну, з 1 жовтня будете вже проходити службу в Збройних силах України. Ви не думали про те, аби знайти якусь причину, щоб це не робити? Не вижу смисла как-то скрываться от этого. Это обязанность каждого гражданина Украины по исполнению его возраста призывного пройти срочную службу, а потом уже по желанию контракт, либо же там другую профессию какую-то. Ну, строкова служба – це, в принципі, звичайно, що це певний старт, але є ж можливість одразу підписувати контракт і мати відповідну заробітну платню, непогано. Ну, я розумію, ну, спочатку потрібно як-то посмотрети. Подивитися та, взагалі, що представляє собою сьогоднішня армія, так думаю. Ви хочете розібратися. А яке у вас уява про армію? Що от ви розумієте, Збройні сили, ви ніколи не проходили службу? Які у вас є, можливо, ну, побоювання, можливо, у вас є якесь таке, ну, своє бачення про сучасну українську армію? Вона, звісно, за 3 роки змінилася, але вона не може бути такою, як ви бачили її в фільмах, це точно. Ну, я думаю, усилена дисципліна, підготовка якась воєнна, приобретення якихось нових навиків. Давайте послухаємо запитання від телеглядача, і далі ми поспілкуємося з нашими гостями. Алло. Так, слухаємо. Добрий вечір. Вітаємо. Ви горники під прапори Збройних сил, в основному кого? Рядових. Діток, аграріїв, лісівників. А от за вашої світлої пам'яті, от назвіть хоча б один приклад. Кого ви призвали з числа чиновників високого штибу, голови адміністрації, депутатів оцих непутящих, назвіть, будь ласка, не тільки мене як журналіста цікавить, а дуже багатьох рядових громадян, чиї дітки не ухиляються від служби. Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Можете дати відповідь? Так, звичайно. Я хочу сказати, що, по-перше, призиваємо не ми. Призиває районна призовна комісія або міська призовна комісія. Вибірковості під час призову на строкову військову службу не може бути і її немає. Тобто всі громадяни, які підлягають призову, 100% вони підлягають оповіщенню. З тих чи з інших причин ці громадяни або не оповіщені, або оповіщені, або прибувають на комісію, або не прибувають. Ми не можемо призвати людину заочно. Якщо людина не з'явилась в військкомат, якщо вона не розшукана, то ми його призвати просто-напросто не можемо. Не все залежить від нас. Тому, якщо прийде в військовий комісаріат дитина, депутата, прокурора... Вона сама точно не прийде в військовий комісаріат. Ну, можна доповнити? Да. В принципі, як говорив журналіст, чому не призивають дітей, там, чиновників, депутатів, так, чиновників і так далі. Я відповідаю на таке, що мій батько, хоч Олег Іймович, він знаменитий політолог в Чернівцях, бізнесмен. И как бы у нас был с ним такой разговор. Говорит, сынок, что ты сразу в армию, почему так? И он просто ответил, ну, пап, я иду по контракту, в конце концов, там есть своя стабильность, есть материальная, финансовая стабильность, то, что они обещают. И я даже знаю многих людей, я общался с ними. Да, они подтверждают, да, все стабильно, да. Есть, конечно, какие-то там изменения, в лучшую сторону я имею в виду. Есть возможность получить высшее образование заочно, можно получить, то есть, офицерское звание. Также идут какие-то льготы, и, ну, есть о чем говорить. Так что я не согласен с тем, что... Ви яскравий приклад відомої людини на Буковині, відомого батька, скажімо так, на Буковині, який сам пішов. Я сам пішов, я йому сказав, пап, знаєш, що кожному своє. У тебе політика, у мене, допустимо, армія. Тут, як би, повний кавардак створиться, там, вроді би, все понятно. Там, але не всі такі діти. Не всі, може бути. Я йому сказав, кесарю кесарю, слесарю слесарю, він так говорить. Так що... Я как бы не уверен, что именно призывают обычно. А вас ничего налякает в сучасній армії? Если вы зададите мне вопрос, допустим, по поводу, будет там призыв, призовут ли меня в АТО,
Ні, не тільки или... АТО, там же не тільки АТО в армії є. В армії достатньо таких ну, є, так, да, звісно, є якісь там переживання, там думаєш, а що-то може так случиться, що-то може не так случиться, там по-своєму кожен, хто десь що-то переживає. Во-первых, нет такого человека, который бы чего-то не описался или не переживал. Человек либо сумасшедший, либо неадекватный, ну, будем так говорить. У каждого есть какие-то свои опасения, какие-то там переживания, что меня ждет впереди, а что там будет. Главное, что, единственное, что иметь четкую идею, точно поставленную цель, физическая подготовка и моральная, вот и все. И желание. Все. По-моему, тут ничего такого... До речі, можна так казати. До речі, ці людина, яка звернулася до нашої частини, розказала про себе, розказала, та ми з радістю надали письмову згоду, командир частини надав військовому письмову згоду. І, на жаль, не могли його взяти прямим ВОСом, тобто зразу безпосередньо в нашу частину, а він підлягає на учобу навчальний центр. Так. Ну, в начальному центрі вийшло так, що він, коли здавав фізо, у нас потрібно фізо здавати, трохи підвернув фізичну ногу. Фізичну підготовку, підвернув щоб наші глядачі зрозуміли. Але не смутився, йому сказали, на наступному тижні, коли нога заживе, будь ласка, приїжджай до нас. І ця людина думає, да, що це нема питань. Обов'язково попаде до нашої військової частини. Нам такі потрібні. Але не всі сьогодні готові проходити службу, ви з цим погоджуєтеся? Я погоджуюсь з цим, що... Деякі люди бояться. Бояться все ж таки даже... йти на контрактну службу, бояться АТО, або чують там, що там гибнуть люди і так далі. Ну, це життя таке. Потрібно комусь захищати нашу державу. Тому... Ви хотіли, Олександр? Да, були некоторі, от коли я був в учебному центрі ВДВ в Житомирі, так. Були такі парні, які приходили і там... Там тестирование психологическое идет, физическая подготовка, то есть сдача нормативов. И были такие даже, что вот буквально они приехали, допустим, с утра, прошли там какую-то там часть, допустим, физическую подготовку, прошли тестирование. И потом мне говорят, да, нам это как-то не надо, да, нам... Я ребята спрашиваю, что вы вообще сюда приехали? Ну, знаете, там ВДВ, это престиж, тут нет, тут не, мы, наверное, не выдержим, мы хотим куда-нибудь полегче, мы лучше домой или куда-нибудь там, не знаю, в мотопехоту или куда-нибудь еще, но только не здесь. То есть бывают такие парни, что тоже подписывают контракты, но смотрятся там фильмов разных и представляют, о, да, ВДВ, это класс, это престиж, это сила. Приходят, сталкиваются с реальностью и сразу как бы идут в отказ. Бывало такое. Бывало. При мне это было где-то человек 5. А какая реальность их штовхает на відмову? Трудности. Трудно. Везде трудно. Физическая навантаженность, да. Психологическая. Физическая, моральная. Потому что часть ВДВ постоянно находится в боевой готовности. Слухаем запитання в прямом эфире. Будь ласка, говорите. Немає телеглядача. Ми просимо, якщо ви нас чуєте, зателефонуйте ще раз. Можливо, обірвався телефонний дзвінок. Я звернуся до вас. Я думаю, що це запитання зацікавить наших телеглядачів, оскільки наприкінці тижня стало відомо про те, що резервіст помер з Буковини, з Кіспинського району. І повертаючись до теми медичного огляду, медичної комісії, яким чином таке могло статися, оскільки подія викликала досить такого, ну, скажімо так, резонансу, і дуже багато запитань виникло. Можливо, буде певне розслідування проводитися? Значить, обов'язково розслідування буде проводитись, і спочатку воно буде проводитись безпосередньо у тій військовій частині, де сталася ця подія. Ви можете назвати, яка це частина? Це 63-я бригада резерву. Це всього-навсього були збори резервістів. Це людину не призивали на військову службу, людина перебувала в запасі. До речі, він проходив службу по мобілізації, він учасник бойових дій. Зараз... У зв'язку з навчаннями, які проходили в Білорусі, керівництвом було прийнято рішення аналогічні навчання провести у нас на Україні. Сформувалася бригада резерву, в яку були поставлені резервісти. Значить, щоб ми трошечки мали могли відрізнити проходження військової служби і проходження зборів. На збори викликаються всі громадяни, які перебувають на обліку.
які мають обмеження по стану здоров'я, які не мають обмежень по стану здоров'я. Грубо кажучи, якщо людина знята за станом здоров'я з військового обліку, то ця людина, ну, будемо говорити, інвалід. Якщо людина не інвалід, то вона перебуває на військовому обліку і вона підлягає призову на навчальні збори. Тому туди люди йдуть з обмеженнями і, відповідно, ну, ніхто від цього, на жаль, не застрахований, що може статись, ну, будь-що може статись. Тому я рахую, що так дійсно в нього були якісь обмеження по серцю і, відповідно, при отриманні певних навантажень, не знаю, з яких збіг обставин, ну, людина померла, на жаль. І продовжуємо, повертаємося до теми особливостей осіннього призову. Чи є у нас такі молоді хлопці, яким ще немає 27 років, але вони пройшли зону АТО, чи можуть вони підпасти під обов'язкову строкову службу? Якщо людина була в АТО, значить людина вже обов'язково проходила службу. Тобто це і автоматом рахується? Так. Якщо людина пішла на військову службу за контрактом, то ця людина знімається з обліку призовників і призов на строкову військову службу не підлягає вже. Вона переходить автоматично, ну, вона знімається з обліку, коли звільняється зі служби, то переходить в розряд військовозобов'язаних. На строкову службу призиваються тільки люди, які не служили в армії, ну, які взагалі не проходили так військову службу. Давайте зараз ми зосередимо увагу на контрактній службі, оскільки паралельно із осіннім призовом постійно відбувається процес, скажімо так, підписання контракту Збройними силами України. Чи є достатньо бажаючих буковинців підписувати контракт на проходження відповідної служби? І в основному, чи можуть ці люди обрати, де вони будуть проходити службу? До прикладу, як Олександр. Він собі вирішив, що він буде тільки проходити службу, буде десантником. Олександре, у нас тут три Олександри, так, збіг обставин. Значить, на цей 23 вересня 2017 року Чернівецька область прийняла 438 контрактників Збройних сил України. Це за один рік? Це так? З 1 січня 2017 по 23, вересень, так. По 23 вересня 2017 року. Чернівецька область відправила в частини, так само, навчальні центри 438 чоловік. На зміни, які прийшли по контрактній службі в військово-десантні війська, підняли зарплату. Плюс на першій лінії оборони раніше платили 6,5 тисяч гривень, зараз платять 10 тисяч. На другій лінії оборони платили 4,5, зараз платять 6,5 тисяч гривень. Йдуть люди по контракту, мають право вирішити, де їм проходити військову службу, чи в Чернівецькій області, в Чернівцях, чи в других місцях. Тобто контрактники можуть, якщо вони бажають, проходити військову службу, контрактну службу і на Буковині. Так? Так? Да, а де саме? Можуть проходити у ВДВ, 80-й мобільній бригаді, так, яка знаходиться в місті Чернівців. І так само можуть проходити в місто Львові, де ВДВ стоїть, і сформована 81-ша десантно-штурмова бригада. І багато є. Місто в Житомирі ВДВ стоїть. Ну, щоб ВДВ попасти, піти служити, треба пройти фізичне навантаження, здати фізичну підготовку, кажуть, тести. Потім зараховують їх в ВДВ. Тобто ВДВ – це найскладніше? Так. Да. А що найлегше? Найлегше – сухопутні війська. Що, там нема служби? Там є служба, але нема такого навантаження. Проходять військову службу ті, що не служили взагалі через навчальні центри, а ті, що служили, прямо йдуть по прямому ВОСу військової частини. Угу. І призовники, вони проходять службу на Буковині? Де саме? Значить, на жаль, всі призовники, які йдуть служити на строкову військову службу, військові частини такі комплектуються за екстериторіальним принципом. Тобто людина, яка призвана з Чернівців, в Чернівецькій області служити не може.
так само людина, яка це обов'язкова вимога при проходженні строкової військової служби. Людина, яка призвана з міста Києва, в місті Київ служити не може і так далі. Є, і де вони будуть служити? Вони будуть служити від Львова, ну, переважно 90% це від Львова до Києва. Також, крім цього, буде Чернігів, навчальний центр Державної спеціальної служби транспорту, але навіть після нього вони повертаються на Західну Україну. І частини Нацгвардії, ну, це може бути Харків, може бути Київ, може бути Вінниця. Хто визначає, що може бути? Ви так кажете, це може бути. Визначає Генеральний штаб. Приходить до нас витяг з плану відправок, і відповідно цього витягу ми вже формуємо команду і відправляємо з обласного збірного пункту. Станіслав, знаєш, де будеш проходити службу вже? Ще не знаю. А коли ти дізнаєшся? Ну, я думаю, що після обласної комісії. От коли молоді хлопці дізнаються, де вони проходять службу? Це для них сюрприз своєрідний такий? Ні, це не сюрприз. З 25 числа в нас юнаки починають проходити обласну медичну комісію на обласному збірному пункті. Я думаю, що вже до цього часу це остаточно буде визначено. І кожного юнака 100% питають, де він хоче служити. По-перше, це рід військ, яких тобто він хоче служити. Тобто його не заводять всліпу? Ні. Це рід військ, в яких він хоче служити. Якщо це режимна команда, там, допустимо, ті самі десантники або Національна гвардія, то обов'язково приїжджає представник цієї частини, він з ними особисто спілкується. Він вивчає юнака і вирішує, чи підходить він цим критеріям, які чи не підходить. Якщо це звичайна військова частина, то вже відповідно йому пропонується, чи він хоче служити в сухопутних військах, чи він хоче служити в повітряних силах, чи в військово-морських силах. Станіслав, вже... ти зрозумів, що в сухопутних найлегше. Поняла. Так, і куди ти будеш йти? Ну, я думав, потім в Нацгвардію, а там як уже вийде. Ага, сухопутні ти не обереш? Ні. Думала, що, можливо, це допоможе тобі зорієнтуватися, бачиш... Багато людей хочуть потрапити до сухопутних військ для того, аби їм легше було. Чи це не так? В районі не так, хлопці? Є дуже величезне бажання в людей служити, наприклад, в більшості в елітних військах, високомобільних, в морській піхоті. А які це перспективи відкривають молодим хлопцям? От саме така служба. Це перспектива, по-перше, молодому хлопцю стати справжнім чоловіком. Зрозуміти, що таке спати вдома. Під ліжком, вінше на ліжку, в м'якій постелі і перебувати в якомусь навчальному центрі при виконанні бойового завдання на полігоні, в спальному мішку і так далі. Тому подібне. Тобто, скажімо так, зробити і відчути все те, що роблять справжні чоловіки. А що роблять справжні чоловіки? Вони, ну, якщо тільки вони... сплять в мішку, це все? Ні, я маю на увазі, що їх витягують, скажімо так, з... Готують, скоріш за все. Скоріше, витягують з тої атмосфери, де були вони раніше, і показують, що потрібно для того, щоб вміти в подальшому захищати свою батьківщину, своїх рідних, вміти виконувати нормальний військовий обов'язок, навчають всім цим прикладам, прийомам, манері поведінки, морально-психологічному навантаженню і так далі. Ну, от цей шок. Люди як переживають? Ну, я би не сказав, це є шок, тому що це робиться планово, поступово, готується. І не так, що просто з самого початку все займається цим питанням. Спочатку проходить теорія, розказують, показують, дають, скажімо так, щоб людина тримала це, потримала в своїх руках цю зброю навчальну і так далі, тому подібне. І тільки після того, як всі ці елементи пройдені, людина вже починає приступати до виконання бойових завдань. Слухаємо запитання в прямому ефірі, будь ласка. Процедура призову на службу служителів релігійних конфесій. Чи всі охочі з них йдуть під прапори Збройних сил України, зокрема свідків Єгови, які, мені так здається, не люблять ні себе, ні державу і взагалі відмовляються визнавати наші закони? Дякуємо вам, пане Іване. Ми про це... збиралися трошки наприкінці програми поговорити, так само дати інформацію, тому що альтернатива на службу, вона передбачена законодавством. Ви зачепили цю тему, дякуємо вам.
Але слухаємо тепер запитання, відповідь, верніше, на запитання. Дякую за запитання. У нас в Україні є офіційно зареєстровані релігійні організації, в тому числі і Свідки Єгови. Громадянин, який відвідує регулярно церкву, який дійсно є членом цієї церкви, цієї релігійної організації, він призову на військову службу не підлягає. Для таких людей передбачено проходження альтернативної невійськової служби. В кожному районі, в місті Чернівці, в місті Новодністровськ, для цього спеціально при районних державних адміністраціях чи при міських радах створена комісія з питань альтернативної служби. Такі громадяни повинні, ну, в ідеальному випадку, за 3 місяці до початку чергового призову із письмовою заявою звернутися в цю комісію. Комісія направляє юнака в військовий комісаріат для проходження призовної комісії. А давайте я вам поставлю запитання інакше. Я думаю, як і телеглядачі хочуть спитати. Скільки молода людина має відвідувати ту чи іншу релігійну організацію для того, аби переконатися, що він не вчора пішов туди і взяв довідку? Ми не можемо, на жаль, це відслідкувати, тому якщо людина приносить довідку, то відповідно вже... Тобто немає певного терміну, немає, що ця людина відвідує ту чи іншу релігійну організацію, достатньо однієї довідки. Достатньо однієї довідки. Так, наступне запитання. Наголошую, що лише офіційно зареєстрована релігійна організація. І скільки їх у нас в області офіційно зареєстрований? У нас в області, вони у нас не в області реєструються, вони на загальнодержавному так, рівні зареєстровані. Так, і маю на увазі в області представництв. Тобто ця довідка може бути і з Києва? Так, ця довідка може бути і з Києва, і звідки. Ну, обов'язково завгодно. Це має бути Чернівці. Ну, мається на увазі, що у них є представництво в Чернівцях. Ну, не обов'язково, я думаю, що. Ну, і на мою думку, що у нас в області є представництво всіх організацій релігійних. А наступне запитання. Ми тільки буквально хвилин 15 назад говорили про те, що обов'язково строкову службу молоді хлопці проходять за межами області. Альтернативна служба на території області? Альтернативна служба буде він проходити там, де він візьме направлення на роботу. Якщо він візьме направлення в Києві, буде проходити і в Києві. Якщо, ну, це переважно, будемо говорити, 99% – це Чернівці. В районі є такі бажаючі проходити альтернативну службу в Кельменецькому, зокрема? Так. Багато їх? В Кельменецькому районі на даний момент має 4 чоловіка такі, які надали довідки. І відповідно, зареєстровані організації, я маю на увазі, що вони дійсно перебувають членами цієї організації, є такого віросповідання. І відповідно, під час цієї призовної кампанії вони повинні представити направлення для подальшого, для вирішення. А скільки часу вони проходять службу таку альтернативну? Ну, альтернативну службу, якщо не помиляюсь, 3 роки вони мають відпрацювати. І протягом цього часу, 3 років, якщо вони поїдуть за кордон на певний ні, час, якщо... потім повернуться, є механізм їх перевіряти? Так, механізм все є, перевіряється це питання там, де вони працюють. В разі якщо він сьогодні проспав і не прийшов. В разі, якщо, ну, як правило, організації, де працюють такі люди, так, повідомляють в випадку звільнення даної людини з роботи військовий комісаріат, з якого ця людина прийшла для проходження альтернативної служби. Відповідно, військовий комісаріат приймає всі міри для того, щоб розшукати даного, скажімо так, представника, і на другий раз. Питання таке, щоб він отримав таку відстрочку від проходження військової служби, я думаю, вже не буде. Тобто у нього є шанси потрапити на звичайну строкову службу? Якщо людина проходила альтернативну невійськову службу і з якихось причин була відрахована, не прийшов на роботу, там, не добросовісно виконував свої обов'язки, то це підприємство, де він працює, повідомляє перше комісію з питань проходження альтернативної служби. Комісія приймає рішення, чи звільнити його, чи залишити на роботі. Якщо комісія його звільняє, то даний громадянин автоматично підлягає призову на строкову військову службу. І крім того, термін, який він відпрацював на неальтернативній службі, загальний стаж проходження строкової служби не зараховується. У нас такі випадки були в області? У нас таких випадків в області не було. У нас всі дуже сумлінні. У нас дуже сумлінні. Скажімо так, їх не дуже багато для початку. А ви можете назвати цифру? Ну,
Приблизно на кожний призив це орієнтовно 8-10 чоловік, не більше. Ага, тобто не так вже їх і багато. Слухаємо далі наступні запитання в прямому ефірі, будь ласка. Добрий вечір. Вітаємо. Микола, Заставнівський район. Так, раді вас чути. Обурений тим запитанням, який надав попередній дозвонювач. Тому що, наскільки я розумію, призовників потрібно 255, а сіл, кількість сіл у області 400. Тобто навіть з одного села, є такі села, що ні одного немає призовника. То про що тут говорити? Я не є свідком Єгови, але на захист хочу їм сказати, що ну, таких людей нема багато і нема про що говорити. Це провокація і я не розумію, для чого людина з таким питанням звертається. А я хочу задати таке питання. Так. Чому, за прикладом Прибалтійських республік, у нас не створюється, ну, от, наприклад, така система, що протягом 6 днів з кожного села району по 3 чоловіки визиваються на збори у районний центр, де би могла кожна людина, ну протягом року це з кожного села могли б і по 100 чоловік таким чином пройти. Таке ознайомлення, хто служив, то просто відновив свої знання. І тоді я би розумів, що на місцевому рівні є підготовлені люди, як на випадок чого вони могли би захистити ну, свою територію. А коли це не відбувається, ну то про що тут говорити? Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Дозвольте. Так. Микола, дякую за запитання. Якщо ви уважно слідкуєте за подіями в нашій області, то починаючи з початку року, у нас в області започатковано проведення так званих стрілецьких днів. На ці стрілецькі дні, відповідно до графіку, затвердженого обласною державною адміністрацією, один раз в місяць, ну практично кожен місяць, з 3 районів області збираються військовозобов'язані на полігоні. І на протязі 2 днів на полігоні ці військовозобов'язані проходять, ну, скажімо так, відновлення навченості. Вони стріляють з автомата, вони стріляють з пістолета, вони проходять тактичну підготовку, інженерно-саперну підготовку. І на ці стрілецькі дні може прийти любий бажаючий, відповідно там, до того графіку, коли цей район... Але йому достатньо куди звернутися? Військомат? До військового комісаріату звернутися. Крім того, військовозобов'язані, які вже проходили службу, які зараховані до оперативного резерву, вони періодично збираються на навчальні збори. Так само, як у нас було в серпні місяці, так само, як у нас зараз відбувається в вересні місяці. Люди постійно підтримують рівень їхньої навченості на відповідному рівні, щоб, не дай Бог що, людина могла, скажімо так, захистити свою державу. Я запитаю вас, хлопців, не працівників військкомату і військових комісаріатів, що для вас сьогоднішня служба в армії? Я думаю, що це запитання ставить собі кожна людина, кожна мати, батько, молода людина. Немає значення стать, що сьогодні представляє українська армія. Чому сьогодні ми маємо бажаючих, які готові змінити свою професію і готові піти служити в армію? Що їх приваблює? Можливість, так як ви сказали, завершити освіту, непогана заробітня платня чи щось інше? Я думаю, у некоторых это как бы долг патриотизма, что ли, голос патриотизма. У некоторых просто бывает, что разочарование в гражданской жизни, то есть по-разному бывает, каждому свое. Опять же, что еще можно сказать? Тобто хочете сказати, що якщо у молодої людини, у якої там якимось чином є певні проблеми або щось не склалося, то їй сьогодні армія дає альтернативу, дає можливість себе або реалізувати, або, скажімо так, перевірити.
Я считаю, что на данный момент некоторые там студенты, которые заканчивают их дуже багато, які не мають роботи. Да, і вони не можуть там знайти, то есть роботу по своїй спеціальності. Или буває теж разочарование. То есть ищут даже из перспектив, может даже в той же самой армии. Армія може дати такі перспективи, як я ще раз говорю. А що армія забирає у людини? Вона дає їй перспективи, а що вона може у неї забрати? Ви про це думали? Чесно говоря, как бы не задумывался, что может забрать армия. Кусочек частной жизни, что ли? Да нет, вроде. Что может забрать? А у вас не були випадки, коли приходили молоді хлопці, і трошечки вони, ну, послужили, і потім тікають звідти? Випадки такі були? Ну, як вам сказати? Ну, як воно є? Випадки такі були, але за станом здоров'я. За станом здоров'я. Ну, якщо тікають, то стан здоров'я, мабуть, непоганий, бо у них є сили на це. Ну, ви маєте на увазі, тікають з частини? Так. Тікають, є у нас такі випадки, на жаль, в Збройних силах, у всіх Збройних силах є такі негативні моменти. Але це мінімум. В наших частинах військово-мобільних десантних військ це мінімум. Це мінімум. Я думаю, що потім юнаків влаштовує все. Потім вони повертаються чи вони розривають контракт з Збройними силами? Повертає, тому що проти них, виходить, у нас законодавна рівні закону розбуждається кримінальне провадження по ним за самовільно залишені частини. Тому відповідають перед законом. Та передбачають статтю. Що сьогодні тому може запропонувати армія? Давайте от так я вас запитаю ще. Ну, це хто хоче зробити? Це тільки гроші, чи це дійсно, ну, переважає бажання? Ну, високомобільні десантні війська – це стиль життя, розумієте? Це треба любити. Любити тільняшку, любити берет, любити стрибати з парашутом. Матеріально-технічна база достатня для того, аби це все реалізувати? Так, так. Так, високомобільні десантні війська на сьогоднішній день можуть все це дати молодій людині, яка мріє себе в Збройних силах України, особливо в високомобільних десантних військах. Забезпеченість. Матеріально-технічне забезпечення молодих хлопців, призовників. Добре, ці молоді люди, вони мають досвід, вони трошки попрацювали, вони йдуть на контракт, вони мають певні преференції, умови, заробітня платня. А ці хлопці, вони проходять строкову службу, і що їм, що їм держава дає за цей період часу, що вони мають пройти строкову службу? За цей період часу, на весь період часу проходження строкової військової служби, ці молоді люди на 100% перебувають на державному забезпеченні. Це в себе включає і харчування, і речове забезпечення, і фінансове забезпечення в деякій мірі. В деякій мірі чому? Тому що, скажімо так, для призовників, які зараз призиваються на строкову військову службу, передбачений ряд виплат. Перше, це при призові він отримає два прожиткових мінімуми, встановлені на 1 січня цього року, тобто це 3200 гривень. Під час проходження 3200, це два мінімуми, так? Так. Під час проходження служби, відповідно до займаної посади, він отримує щомісячне грошове забезпечення, яке, на жаль, довгий час дуже не мінялося. І, ну, можливо, виглядає трошки смішно, це від 154 до 272 гривень. Я думаю, що якщо буде Станіслав проходити службу в Києві, йому на дорогу не вистачить навіть. На дорогу не вистачить, але йому на дорогу і не потрібно. Тому що коли його будуть відпускати в відпустку, то він буде забезпечуватись військово-перевізними документами. Він за власний рахунок їхати не буде. Коли він буде їхати у військову частину з обласного збірного пункту, він буде забезпечений військово-перевізним документом, за дорогу платити він не буде. За харчування він платити не буде, за проживання він платити не буде, за особисті речі він платити не буде. Тобто 100% грошове утримання за рахунок держави. Але ви сказали таку фразу – в деякій мірі. Чого немає? В деякій мірі, тому що, ну, це місячне грошове забезпечення, воно не є, скажімо так, суттєвим.
Думаю, ви мене розумієте. Крім того, що я перерахував, при звільненні він отримує 8 цих посадових окладів, які він отримував, або 154, або 272. Крім цього, він при звільненні отримає знов-таки грошову допомогу через органи соціального захисту в розмірі ще однієї мінімальної заробітної плати. Або, якщо він працював до цього, то середньомісячної зарплати, яку він отримував до призову. Крім того, якщо людина десь працює офіційно, то на час призову за нею зберігається і місце роботи, і за нею зберігається та зарплата, яку він отримував. Тобто паралельно, якщо людина десь працювала до того, яку призвали на строкову службу, у неї зберігається заробітна платня повністю, так? На весь цей період. Повністю, можливо, без всіх тих надбавок, без премій. Мається на увазі оклад. Так. Підприємства, установи, вони надали всі достатню інформацію про тих молодих хлопців, які підпадають під призов. 20-27 років, чимало молодих хлопців, які працюють. Можливо, їх бронювали, чи можливо їх бронювати? Скажімо так, коли починається призов, ці підприємства, вони не зобов'язані подавати списки людей. Є таке поняття, як військовий облік. Військовий облік призовників і військовий облік військовозобов'язаних. Якщо ми зараз говоримо про призовників, ну, в принципі, це все поєднано, і ведення цього військового обліку, що для призовників, що для військовозобов'язаних, для всіх однаково. У нас в області є проблеми з цих? На всіх підприємствах, установах, організаціях, де працюють призовники військовозобов'язані, при прийомі на роботу, чи при звільненні з роботи, цей підприємець, цей керівник організації, він повідомляє військовий комісаріат. А якщо він не повідомив? Якщо не повідомив, він несе відповідальність згідно адміністративного кодексу. Маємо ще одне запитання, не так вже й багато часу, але ми послухаємо того глядача, який хоче поставити його в прямому ефірі. Ми чуємо вас, скажіть, але просимо лаконічно. Алло. Так. Доброго здоров'я. Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, шановні, от зараз як відслужив срочник, коли припиняється йому допомога та, яка на роботі він, наприклад, ну, а якщо він піде на місяць там на лікарняний, чи припиняється йому той стаж, що на роботі платять? Це одне питання. А друге, скажіть, будь ласка, ну, ви говорите, але уявіть собі, що срочник сидить, пере собі одежу і сидить, сохне на сонці. А ви кажете, що забезпечите. Це дуже добре. Дуже добре, бо знайомі, рідні попали, самі захотіли служити. Але вибачайте, я не лякаю, правда. Я бачила по телевізору, що як Нацгвардію, там вони годують, то все. Ну не все так легко. І тому буває таке, що діти бояться служити. Бачила я навесні, як один народний депутат, по-моєму, Єгоров, вийшов, ну там хлопці приймають присягу служити народу. Але з одного боку вони дали присягу, ну там, ну... А давайте дуже коротше. Він вибігає, так, я вже кінчаю, вибігає Єгоров і до дитини. Може, півроку він не прослужив. І каже, зніми шльом. І тому діти бояться йти. Подивилися на це. Ну, це було таке. Вибачайте мені. Ні, дякуємо, що ви зателефонували, назвали приклади і висловили побивання щодо, але дуже коротко і лаконічно, щодо лікарняного. На рахунок лікарняного, я так зрозумів, мова йде про людину, яка вже звільнилася з армії. І тому... Строковик. Сказали, що звільнився зі строкової служби.
Тобто він вже підпадає під дію трудового кодексу. Тобто, це якщо він армії працює, вже то не тоді стосується. Добре, форми. Скільки одна форма у строковика? Чи він має змінну одяг? Відповідно до норм забезпечення, військовослужбовцям передбачається дві форми на 3 роки. Тобто, одразу якщо Станіслав отримає 2 комплекти чи один? Один. А якщо він його бере, що він робить? Ну, сохне на сонці? Сохне. Ну, є спеціальні кімнати для цього, які називаються в народі, так скажемо, сушилки, де створені спеціальні умови, і форма за ніч висихає. Будь-то зима, будь-то літо. Таких випадків я не заперечую, що таке могло бути. Але немає такого, що видають 2 комплекти? Ну, є така, якщо людина йде десь на роботи, є, так скажемо, чи подмінка, чи робоча форма роба, ну, вони повинні забезпечуватись цим. Сама форма, якщо він... Якщо вона порвалася, що? Якщо порвалася, він її зашиває. Все дуже просто. Так. І у нас вже майже немає часу. Ми звертаємо ще раз увагу наших телеглядачів. З першого, ну перша це неділя, тобто з 2 жовтня призов розпочинається. 255 хлопців, це не так вже й багато з нашої області цьогоріч. Чи можуть бути проблеми з цим, що не з'являться хлопці, як ви думаєте? Проблем не буде. Всі хлопці вже перевірені, так? Ну не всі, але процес триває до кінця листопада, у нас час є. До 31 листопада. Вже звертаємо увагу молодих хлопців, яких стосується обов'язкова строкова служба з 1 офіційно по 31 листопада. Ваш обов'язок з'явитися у військкоматах. Якщо ви це не зробите, то за це дуже серйозна відповідальність. Якщо у вас є причини і здоров'ям, то краще перевіритися, зайвий раз пройти медогляд і принести відповідну довідку. Я дякую вам, що завітали. Дякую нашим телеглядачам.